Марія Зінчук водить свого синочка-першокласника до нового приміщення Баківської школи. Розташоване навпроти старе, для навчання було непридатне. Поштовхом до того, щоб навести лату на житловій будівлі, стало рішення про об'єднання цього закладу зі школою у Квітневому в один навчально-виховний комплекс. Якщо буде реорганізація, для мене це дуже погано, тому що тоді мені доведеться розлучати свої дві дитини. Одне село буде ходити в початкові класи, друга дитина буде ходити в старші 5-9, тобто сюди, а там та буде менша дитина там. Гроші на ремонт збирали 4 села, звідки діти ходять до цієї школи. Спільно батьки обладнали внутрішні туалети, пофарбували кабінети і спортзал та облаштували комп'ютерні класи. У нас на даний час є 81 учень, а початкова ланка 40 учнів. І возити школяриком 40 учнів, де є 15, то є нереально. І батьки категорично проти своїх дітей давати в Квітневу школу. В першому класі цього року прийшло 12 учнів, другий клас 8 учнів, а закон освіти дозволяє 5 учнів в той клас. Третій клас 15 учнів, четвертий клас 5 учнів, теж клас. Рішення про об'єднання двох шкіл на сесії Новострілищанської ОТГ ухвалили без громадського слухання та обговорення з учителями. Голова громади пояснює, так хотіли збільшити наповненість класів. При об'єднанні ми забезпечили в штатному розписі додатково, чого раніше не було. Це і групи продовженого дня, це і гуртки. Таким чином пробували забезпечити якісну освіту і дозвілля для дітей, працевлаштувати і вчителів, ефективно використовувати ці дві будівлі. Попри такі аргументи, батьки у Баківцях переконують, щоби дістатися у Квітневе, дітям доведеться вставати о 5:30 ранку, трястися у школярику, а вже в школі чекати 1.5 години на початок уроків. Бо цей же школярик має ще зібрати дітей зі сусідніх сіл. Тому через таке протистояння на цей навчальний рік поки що ухвалили компромісне рішення. В Баківцях, по-моєму, точніше Б-класи, в Квітневому А-класи. Початкова ланка має бути доближена до дитини. І абсурдно 40 дітей початкової ланки Баківської школи возити до Квітневого. Працювати будуть два заклади освіти в одному, в одній юридичній назві – Баківсько-Квітневе НВК. Загалом до початку цього навчального року на Львівщині призупинили діяльність 10 шкіл, там навчалося менше, ніж по 5 учнів. Юлія Девда, Юрій Олійник, Західнет новини.